тоже люблю. Ты думаешь, картошка это так вот просто сварил и съел, да? Не тут-то было. Из картошки знаешь, сколько можно блюд приготовить? Картофельные пирожки с мясом, с грибами, с капустой и так далее. Картофельные оладьи, соус грибной, соус томатный, соус сметаны и так далее. Картофельный рулет, запеканка, картофель тушеный с черносливом, картофель тушеный с лавровым листом и с перцем. Картофель молодой, картофель с укропом. Шайки. Это что это такое? Ой, мне просто за это будет такие объедения. Точно. Так, дійсно, страви з картоплі дуже багато, та міфів іще більше. Отож, розкриваємо цей корнеплід сьогодні у всіх його дієтичних гріхах. Бульба картоплі складається в основному з води та крохмалю, але має вміст і інших речовин. До речі, наявність крохмалю в картоплі перевірити достатньо легко. Необхідно додати декілька крапель йоду на її зріз, відбудеться реакція і корнеплід має посиніти. В картофелі немного білка, достатньо много углеводів, практично нету жирів. Очень многие минеральные вещества полезные, такие как витамины группы В, например, и некоторые другие. Також картопля містить корисні пектинові речовини, щавливу та яблучну кислоти. Тож, щоб зберегти їх, радимо готувати картоплю швидко. Чистити безпосередньо перед приготуванням. Очищена, залита холодною водою і залишена в такому стані на деякий час, картопля втратить безліч мінеральних солей, а також в воду підуть органічні кислоти та вуглеводи. Картопля – достатньо калорійний продукт і завдяки тому к самому крохмалю. Якщо знову говорити про її користь, дієтологи радять вживати саме молоді плоди. Этот картофель содержит минимальное количество крахмала, он хуже разваривается, картофель более плотный, но, в общем-то, он чуть менее калорийный, и людям, которые, в общем-то, берегут свою фигуру, я рекомендую очень ограниченное количество картофеля в течение дня. Если говорить о диетах, которые направлены именно на снижение лишнего веса, то, к сожалению, с картофелем скорее приходится прощаться. Взагалі картопля доволі нешкідливий продукт. В общем-то, он содержит малое количество аллергенов, он не раздражает желудок, поэтому легко применим при различных состояниях, связанных с гастритами, язвенными болезнями, расстройствами кишечника и так далее. Стару картоплю краще вживати в запеченому вигляді. Потому что вот эти вещества, которые нам нужны, которые, собственно говоря, пользу составляют картошки, они только насыщают организм калориями, они как раз содержатся в кожуре. А максимально небезпечною є смажена картопля. Кроме той достатньо високої калорійності, яку содержить картофель, ми додаємо ще порядка 20% того постного сливочного масла, в якому ми жаримо цей продукт, плюс термічна обробка масла. Крім такого енергетичного удару в рослинному маслі, на якому або в якому смажиться продукт, утворюються канцерогенні речовини. Зараз розбираємося, як обрати якісний товар. Найголовніше, картопля не повинна мати зелених областей. В іншому випадку вона зберігалася на світлі і в ній підвищений вміст отруйного соланіну. Это говорит о том, что в нем содержится максимальное количество соланина, который является достаточно сильным ядом. Картопля обов'язково повинна бути без паростків, твердою та щільною. Якщо ж корнеплід не відповідає цим вимогам, значить пролежав вже досить довгий час і купувати його не варто. Сковерніть маленький шматочок картоплі нігтем. Волога при цьому не повинна сочитися. Якщо ж волога все-таки виділяється, значить в картоплі багато нітратів. Намагайтеся купувати картоплю дрібного і середнього розміру, оскільки поживних речовин у великій картоплі приблизно на третину менше. Отож, обирайте картоплю правильно і пам'ятайте, у всьому потрібно знати міру.